приводу 60-ї річниці від дня загибелі Степана Бандери просимо всечесних отців відправити панахиду. Ми праведних Бандери, душі обітої спасемо покой. Відправляють панахиду священики Православної Церкви України та Української Греко-католицької церкви. Прийшов до пам'ятника Степанові Бандері, колишній політв'язень, член організації українських націоналістів Ігор Олещук. Чоловік каже, був засуджений в 1948 році на 25 років таборів суворого режиму. В таборах у Воркуті продовжував підтримку націоналістичних ідей Степана Бандери. Ми продовжували і далі боротися в таборах, тому що після смерті Йосифа Сталіна в 53-55 роках в таборах в Норильську, в Оркуті, Квінгірі, Десказгані відбулися масові повстання, де українці складали більшу частину. І фактично ці повстання змусили державу піти на лібералізацію. Почали переглядувати справи, декого звільняти, малолітніх в'язнів звільняли. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Степану Бандері. Секретар регіональної комісії з реабілітації репресованих Марія Мацу каже, членів її родини вивезли в табори через зв'язки з організацією українських націоналістів Степана Бандери. Жінка народилась в 1952 році в таборі. Я народилася в Котласі Архангельської області, де були вислані мої батьки, моя мама, моя бабуся, дідусь і прабабуся. А історія того виселення, вислання, те, що моєї мами рідний брат був бандерівець. Тому Степан Бандера завжди є провідником нашої держави. Кандидат історичних наук Володимир Ткач розповів про постать Степана Бандери та вплив його діяльності на становлення української незалежності. Ті сили, які не бачили Україну незалежною державою, не могли змиритися з тим, що Україна має такого лідера, який може очолити національно-визвольний рух. І тому на Степана Бандеру було вчинено більше 20 замахів. На жаль, 15 жовтня 1959 року замах був вдалим і Степана Бандеру було вбито. Не дивлячись на те, що Степан Бандера загинув 60 років тому назад, він і сьогодні є тим прапором, про що говорить його прізвище в перекладі з іспанської мови, тим орієнтиром у боротьбі за незалежну українську державу. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.